Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі будемо говорити протягом півгодини про те, що відбувається з мобілізацією, які є потреби і які формати зараз того, як насправді на законодавчому рівні таки затвердити, можливо, демобілізацію. Ну, принаймні, про це вже дуже чітко говорять депутати народні, формують окремі групи. І в цьому контексті хочемо поговорити далі з Юрієм Касьяновим, військовослужбовцем та фахівцем з аеророзвідки. Але почати хочемо трохи з іншого, з деяких нюансів. Пане Юрію, добрий вечір вам. Добрий вечір. Хочу вас запитати про використання броні від мобілізації, тому що якраз цьому ви присвятили свою аналітику, свій допис. І мені видається, що це є вкрай важливим. Я зізнаюсь, на початку ще повномасштабного вторгнення, десь, мабуть, весною, я неодноразово спілкувалася з знайомими, в яких чоловіки за визначенням мали би опинитися в так би мовити, тими, на кого поставлена ця бронь, і тому що вони справді в стратегічних таких секторах економіки працюють, і це люди, які володіють ексклюзивними знаннями, і просто так їх вирвати і забрати, дуже швидко на їх місце будь-кого не поставиш. І ці люди все одно опинилися у війську. Станом на зараз, що ви спостерігаєте, можливо, що не дуже, м'яко кажучи, закономірно, особливо, коли йдеться про підприємства, компанії, які працюють на обороноздатність нашої держави? Ну, я буду російською, мені так простіше. Прошу. Смотрите, ну, во время войны, понятно, всегда есть определенные категории людей, которые не идут воевать, потому что их труд критически важен для обеспечения работы тыла, для обеспечения армии оружием, боеприпасами, для того, чтобы была электроэнергия, ну, и так далее, и так далее. А то, что действительно критически важно, это же хлеб важен во время войны. И понятно, что эти люди получают определенные там льготы от прохождения воинской службы, и это оправдано. У нас, к сожалению, такая ситуация на сегодняшний день сложилась, и она подкреплена постановлением правительства, которым руководствует и генеральный штаб, и все остальные ведомства, по которым четко там записано, что предприятия энергетики, ну, скажем, это все «Углэнерго», «Ахметова», теплоэлектростанции, атомные электростанции, они 100% бронируют необходимых им людей. То есть вот сколько есть сотрудников, если они все военно обязаны и подлежат призыву, они получают бронь. Коммунальные предприятия, которые занимаются ремонтом поврежденных сетей, прокладкой новых сетей, там при необходимости они тоже получают эту бронь. Более того, сейчас уже сложилась такая ситуация, когда в этих коммунальных предприятиях, видите, по городу Киеву, вдруг такие раздутые штаты, там, где до войны было 20 человек работало, теперь работает по 60, по 100. И вы, может быть, этих 60-100 и не увидите, но они все получили бронь. И там тоже 100% бронь. Понятно, что такой же бронью обеспечены медицинские учреждения. И это тоже оправдано. Нам медики нужны не только на фронте, но и в тылу. Предприятия, вернее, учреждения детские, там, школьные и так далее. У нас, к сожалению, не так много мужчин-учителей. Это небольшая потеря для фронта, если учителя-мужчины будут учить детей в тылу. Но самое прискорбное, что части оборонно-промышленного комплекса, кроме государственных предприятий, там частные предприятия, которые у нас есть, и они сейчас, и большинство, которые обеспечивают армию всем необходимым для ведения войны, от пошива одежды и заканчивая там беспилотниками, они по закону имеют право бронировать только 50% своих сотрудников, работников, что вообще является нонсенсом. Но у нас разные предприятия, особенно с развитием дроностроения, есть небольшие фирмы, которые делают классные дроны, и в которых один электронщик, один токарь, один фрезеровщик, один пайщик, там, пилот, испытатель, там, ну, я не знаю, закупщик и так далее. И все они, как правило, молодые ребята призывного возраста, они не хотят уклониться
Но вопрос в другом. С точки зрения государства, государственной необходимости, военной необходимости, они должны делать дроны. Они должны отдать половину своего состава личного фирмы, если они все военнообязанные, на фронт. То есть эти ребята поедут вместо того, чтобы делать дроны, дефицитные токари, дефицитные электронщики, дефицитные программисты, они поедут и будут сбивать как штурмовики. А дронов будет не хватать. Ну... И проблема эта сложилась из-за того, что у нас просто нет Министерства оборонной промышленности. У нас к каким-то системам относится как к поставщикам. У нас нету оборонных предприятий частных, поставщики, понимаете? Вот проводится конкурс, есть поставщик, он поставляет какую-то продукцию. Но это вообще нонсенс, потому что, ну, не может быть поставщик, который поставляет танки, да? Он должен делать танк постоянно во время войны. Не, как бы, не под контракт, а просто постоянно их совершенствует, постоянно. И также ставит дронов. Що скажете? Ну, тобто, апелювання до того, що у нас немає там ще одного міністерства, очевидно, логічно. Які тоді вихід із ситуації? Можливо, просто, вибачте, поміняти ту постанову, або те саме Міноборони могло би якось це перепідпорядкувати собі ці оборонні підприємства, я не знаю, або ті самі приватні? Ну, так, Міноборони може це зробити. Так, такі є случаї. И в Советском Союзе Министерство обороны во многом руководило такими предприятиями, хотя они были в разных других порой ведомствах. Но у нас Министерство обороны – это закупщик, понимаете, это потребитель, это заказчик. То есть оно не может быть сразу в одном лице и как бы планировать государственную политику по производству, развивать производственные мощности, там, заниматься бронью и так далее. А его задача – это обеспечивать армию всем необходимым. То есть закупать у другого контрагента продукцию. Понятно, что может и Минстратегпром играть роль Миноборонпром, но тогда он должен так, во-первых, называться, во-вторых, он должен заниматься тогда не только государственными предприятиями, чем у нас занимается Министерство стратегической промышленности, да? Оно должно взять это министерство под свое крыло все и частные предприятия. Но я вам приведу пример. Скажем, у нас есть Минобразование, да? Угу. И у нас есть частные школы. Угу. И они получают от Минобразования всякие наставления, инструкции, планы учебной работы, они зветуют там и так далее, и работают под общим крылом. Есть Министерство здравоохранения, есть куча частных клиник, и они тоже входят в это министерство. У нас за бортом сейчас оказалось тысячи частных предприятий, которые занимаются производством формы, оружия, не знаю, тушенки, сгущенки для армии, и они не относятся к никому. Они просто какие-то поставщики, которых можно покупать через Прозоро. Это абсолютный нонсенс. Во время войны такие закупки должны быть не через Прозоро, они должны быть по плану. То министерство, которое ими опекается, оно должно заботиться о том, чтобы было больше оружия, и, соответственно, и кредиты давать таким предприятиям, и планы навязывать таким предприятиям. Ну, и, я єдине би все-таки попередньо сказала, що на захист Прозоро нібито говорять конкретні цифри, які вдалося зекономити, коли ми говоримо про закупівлю, але мені здається, що тут певно проблема якраз в довірі, так, що, наприклад, якщо те чи інше підприємство ставить бронь на працівників, які йому вкрай необхідні, аби виконувати замовлення, чи то державні, чи це якісь закупки там на рівні фондів відбуваються, не знаю, благодійних, що ця людина справді потрібна, так, і що це підприємство не зловживає, не знаю, не заробляє кошти, а просто виконує чесно свою роботу, яка вкрай потрібна для оборони. Ні, нехай заробляє кошти, чому ні? Вопрос, я маю на увазі, другому, якщо людина за гроші, наприклад, просто про це влаштувалася і отримала в такий спосіб бронь. Це ж дуже просто перевірити. Тобто є определенне розуміння, що для производства, скажем, там, одного снаряда или одного танка надо столько-то человек. И это как бы есть норматив, потому что есть необходимые для этого производства люди. Опять же, те же фрезеровщики, сварщики и так далее. Если их нет на предприятии, вот это беда. Сейчас очень трудно найти людей, ну, как бы мертвых душ легко вычислить и выгнать. Опять же, этим должно заниматься специальное министерство, понимаете, во время войны должно быть почти как в армии в этом деле. Вот все военные предприятия во время войны, они работают по военному плану, они похожи на армию, они работают
24 часа в сутки, 7 днів в неділю. Позмінно, максимально. Пане Юрію, а як бути з FPV-дронами, про які ви теж згадували? Я просто неодноразово стикалася з ситуаціями, коли військовослужбовці або люди, які вже після поранень там з групою інвалідності, наприклад, опинилися вже як цивільні, і при цьому максимально хочуть бути корисними, і, наприклад, навчаються виготовляти ці FPV-дрони. Ну і ці люди, або, наприклад, ті, хто просто теж там цивільні і навчились це робити, ми ж не можемо їх, мабуть, якось захистити, тому що це ж не якась конкретна спеціальність, а якщо людина це робить там самотужки, я не знаю, або це там дуже маленька компанія, їх небагато, але вони теж виконують свою ділянку роботи, яка теж потрібна. Слухайте, а що значить не можемо захистити? Якщо, скажімо, якась маленька компанія, там 5 людей, там є ветерани, інваліди війни, і неважно хто там, дівчини mm-hmm. якісь там, хто завгодно, да? І вони паяльник роблять дрони. Паяльник в руках можу тримати і я, так. Так, от вони, 5 цих людей роблять там 100 дронів в неділю. Чому їх не захищати? Чому вони не повинні мати бронь, госзаказ, гроші на комплектуючі? Чому ні? Чому ми завжди боїмося цього? Ми можемо давати мільйони, мільярди грошей на дороги, де там закапують їх. Там дуже трудно взагалі прослідити, скільки їх там ушло, цих денег, якої толщини асфальт. А когда речь идет о дронах, которые необходимы на войне, мы говорим, ох, а как же это проследить? Да элементарно. И вот по FPV-дронам, там цена очень такая, знаете, конкретная. Она может быть, скажем, 500 или 520 долларов одного типа, да, там 600, mm-hmm. либо 610 долларов. Она не может быть 1000. Нельзя как Розенблат продать самолет стоимостью, скажем, там 30 тысяч долларов за 150 тысяч. Понимаете, там большой самолет, там трудно, может быть, что-то учесть, там легче дать взятки. FPV-дроны, они простые. Покупаются рамы, покупаются моторы, покупаются автопилоты. Они имеют все определенную стоимость, эти комплектующие. Все покупают приблизительно одинаковые комплектующие. Сборка очень простая. Там нужен паяльник, там нужен клей, стол, стул, свет и больше ничего, собственно говоря. Ну и насправді, тут... це запитання, я думаю, нам треба... Негде, адресувати. Так, я розумію, про що ви. Мабуть, очевидно, це питання треба просто адресувати тим, хто міг би, я не знаю, якось дуже просто прописати цю процедуру, коли знаете, є певне замовлення. Не треба нічого такого робити. Нужно, просто щоб був один чоловік, який візьме на себе цю відповідальність, зібере команду, не треба велику команду, і зробить Міністерство оборонної промисловості. Все, точка. І треба розігнати це тупе оборонпром, який просто жрет деньги. Я думаю, багато хто буде проти. Буде багато хто проти, пане Юрію, тому що створення окремого міністерства – це просто жахіття, як вони роз... Допоки воно запускається, це зазвичай така бюрократія, що ті процеси, які ми спостерігали останні кілька років, я зараз про об'єднання. Не соглашусь. Ми з вами ж були свідками, пам'ятаєте, там міністерство ветеранів створювали. У нас просто дуже критична ситуація. Поймите правильно, у нас завтра... Может быть, все настолько плохо, что вы будете мне звонить и просить, чтобы я возглавил это министерство, или кто-то другой, или кому-то другому, потому что все будет в такой, извините, заднице, що зовсім не буде до розсуждення, хорошо це чи плохо, треба буде. Ви зараз більше про те, що не буде кому створювати, наприклад, FPV-дрони, чи про те, що в нас, в принципі, не буде вистачати людей, і їх гребстимуть, зокрема, перепрошую за це формулювання, так, що їх так, будуть брати? Так, і ця проблема, і та проблема. На жаль, от скоро там 10 років буде, 9 років війні, а на жаль, у нас на сьогодні нет ні оборонної промисловості, як такової в цілому, нету ні... как бы оборонной стратегии, да, и вот эти вот, то, что вы говорите, что там людей гребут, да, это абсолютно неправильно. Все это неправильно. У нас воюют старики, молодые, і тут ми якраз з вами, пане Юрію, до важливої дуже теми підходимо, тому що це питання назріле, і про нього вже на рівні профільного комітету в Верховній Раді говорять, і можна побачити зараз, ми час від часу про це запитуємо у народних депутатів, і зараз, наскільки я розумію, взагалі навіть пробують реєструвати там законопроекти
про демобілізацію, через який проміжок часу. Давайте, наприклад, по черзі, да, от ту саму демобілізацію. Наприклад, Соломія Бобровська, народна депутатка, говорить про те, що можна, зокрема, пробувати говорити про право на демобілізацію через 3 роки безперервної служби. Зрозуміло, що йдеться про період з відпустками, що це і для строковиків, і для контрактників. Ну, зі строковиками нібито частково це питання, наскільки я зрозуміла, вирішили. 3 роки, на вашу думку, адекватний термін? Ми можемо говорити, та, про те, що за бажанням хто хоче залишається, хто хоче демобілізується. Чи це має бути паралельно з іншими процесами, що ми налагоджуємо процес рекрутингу нормальний там і так далі? Я так вам скажу, що якщо брати з початку цієї тільки великої війни посчитати, то людей, яких я знав лично, які воюють, які пішли воювати з перших днів, вже треть цих людей не в живих. Пройшло там, ну, почти 2 года. За 3 года їх всіх не буде в живих, як би вопрос закроється сам з собою. Тобто з цієї точки зрення, звісно, закон нужний і правильний. В общем-то, нікого демобілізувати не нужно буде. І как бы вся проблема відпаде сама собою. Ви розумієте, тут ті люди, які пропонують такого роду закони, на мой взгляд, они должны быть таковыми людьми, у которых в семье кто-то воюет. То есть если я вообще сейчас бы принял бы такой закон, может быть, драконовский, если у тебя в семье не воюют там, не знаю, муж, жена, сын, брат и так далее, не воюет именно, не то что служит, не воюет, то ты не имеешь права принимать какие-то законы, руководить войсками, заниматься государственной политикой, быть государственным чиновником и так далее, и так далее. Это был бы очень правильный закон, потому что эти люди абсолютно ничего не понимают про армию, они не понимают тех людей, которые... Ну, я скажу, що в тому самому комітеті, про який ми говоримо, з нацбезпеки, оборони та розвідки, є не один народний депутат і депутатка, які в минулому, наприклад, були учасниками бойових дій. Можемо згадати Романа Костенка. Наскільки я знаю, пані Соломія має звання і була в армії резерву. Я зараз боюсь помилитися точніше. Ну, тобто сказати, що загалом там люди, які далекі від армії, це така окрема дискусія. Тут треба, очевидно, з ними про це дискутувати. Чи погодитесь ви, що якраз питання, наприклад, чітких термінів, коли можлива демобілізація, є одною з причин, чому люди, наприклад, та менш охоче розмірковують і, наприклад, самі йдуть до військових частин, аби підписати контракт, наприклад. Понимаете, прежде чем говорить о демобилизации, надо понимать, где мы возьмем людской ресурс, который закроет вот эту дыру на фронте, если мы будем кого-то демобилизовать. Это самый главный вопрос. И сейчас такая сложилась ситуация, когда у нас огромное количество людей имеют всевозможные брони. Я уже говорил в начале нашего разговора, когда коммунальщики во множественном числе имеют брони, или, скажем, там предприятия Ахметова имеют брони и зарабатывают при этом еще шальные деньги. Тут у нас еще и студенты, так называемые, которые по 3-4 образования получают. Вот в Соединенных Штатах на время Второй мировой войны, во время Корейской войны, у них мобилизовали в армию с 18 лет до 35. У нас ситуация обратная, ну, точности да наоборот. И когда Рузвельт выступал первый раз по случаю того, что Штаты вступили в войну, Япония напала на Перл-Харбор, он сказал матерям, женам там, американским, он сказал, что... Поймите правильно, мы будем мобилизовать молодых, потому что молодые, они в 3-4 раза чаще выживают на поле боя, чем старики. От них больше толку. Они умеют достигать победы, они более моторные, имеют лучшую физическую подготовку. И поэтому у них была мобилизация от 18 до 35 лет. Это абсолютно нормально. Ну, зараз у нас очень многие военные... Так, пане Юрію. Посмотрите, у нас многие военные приезжают на фронт і вмирають від інсульту, інфаркту. Такі просто факти, на жаль, є. Навіть не буду з вами сперечатись. Я якраз скажу про те, що зараз серед тих пропозицій, які в форматі дискусії, це, наприклад, скасовувати відстрочку для тих, хто хоче отримати другу вищу освіту. Я так розумію, що, ну, і інші подібні кроки на якраз самом деле, спрямовані. Цей питання сильно заполітизовано. Просто кое-хто не хоче... Получить, как бы, чтобы у него уменьшилось
поддержка политическая. А тут такое время настало, когда надо плюнуть на политическую поддержку и делать то, что нужно для государства. Вот если мы создадим вот такой резерв из молодых, толковых, сильных, смелых бойцов, то понятное дело, что можно демобилизовать и нужно демобилизовать тех, кто там старше 45 лет, в первую очередь. Потому что от них на войне толку уже очень мало. Они просто мрут, как мухи. Але це надзвичайно досвідчені часто люди, і такі ситуації є. Бачите? Ні, поймите правильно, мені 55, мені 56-й год, я досвідчений, да, все понятно, я стою дуже багатьох молодих. Но этот случай очень маленький. То есть я себе в подразделении стараюсь набирать молодых как раз, а не досвідчених. У меня досвідчених там еще пару человек есть. Но как в физическом плане выдержать те нагрузки, которые есть на войне, они не могут. Понимаете? А вот молодые могут. И молодым по плечу это. Старики, ну, совсем не могут, на них нельзя положиться. Они не выполняют боевую задачу, и мы проиграем войну, наконец. Вы понимаете? Мы проиграем войну, и вот эти молодые пойдут служить в российскую армию потом, как пошли те, которые в Крыму остались. А вот в чем проблема. Надо об этом думать сегодня. Це вкрай не получиться. Так, вкрай складна тема, і я хочу нагадати нашій аудиторії, що якраз серед пропозицій, які ось озвучує зараз і в нашому етері Юрій Касьянов, йдеться про те, що, наприклад, можна було би дуже оперативно створити Міністерство оборонної промисловості, яка би взяла на баланс оборонні підприємства і приватні, і державні, і, наприклад, займалася пошуком працівників для оборонної сфери. І тут якраз це такий шлях, як на ось військові рейки таки чітко поставити ось цю частину нашої економіки, виробництва, і, очевидно, це дало би свої результати. Ну, принаймні, про це розмірковує Юрій Касьянов. Пане Юрію, дякуємо вам. Нагадаю, що він з нами був на зв'язку. Пан Касьянов – військовослужбовець і фахівець із аеророзвідки, якраз от в контексті того, що виробництво всього необхідного для фронту і дронів, і, зокрема, FPV-дронів, було би доречно теж на це звертати увагу і захищати тих, хто робить цю роботу, і, скажімо так, не відривати цих людей від такого виробництва, тому що це теж навички, ми тут говоримо почасто і про інженерів, то що ось це вкрай цінно. Як вирішити це питання, грамотно, мені складно відповісти, але бачите, різні думки заслуховуємо в нашому ефірі. За деякий час буде свіжий випуск новин, а тоді я знову повернуся до студії Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.